Зараз в природних умовах у орхідей починається сезон нарощування нових квітоносів, але не завжди вони бувають нові. Іноді, якщо старий квітонос не засох і не загубив своїх властивостей і залишається темно-зеленим або темно-коричневого кольору, то на ньому залишилися бруньки, які зараз можуть прокинутися. Отже, вітаю всіх на каналі Орхідеї вдома, я Станіслав, і сьогодні розповідь, як ви вже зрозуміли, буде про бруньки, які можуть прокинутися і дати або кейк, як ви зараз бачите, або новий квітонос. І ця розповідь буде якраз відповіддю на коментар під крайнім відео, де глядачка Єлена залишила коментар. Так, зараз Україна переживає важкі часи, але ми тримаємося. Станіславе, скажіть, будь ласка, свої спостереження. Нещодавно я чула в іншого орхідейного блогера, що якщо є суха плівочка на нирці квітоноса, то не буде з цієї нирки продовження зростання квітоноса і цвітіння чи дітки. Що тільки коли зелена плівочка закриває нирку, можна чекати якийсь результат, що ви скажете з цієї нагоди. Тож, давайте з вами зараз не тільки будемо розмовляти, а й подивимося на такі сплячі, скажімо так би мовити, бруньки. Чесно кажучи, я ніколи не задумувався над цим питанням, але зараз ось я дивлюся, що на деяких орхідеях і ті луски, які такого вже світлого, так би мовити, засохшого кольору, вони все одно, як ви бачите, зараз пробиваються і іноді дають квітоноси або дітки. Хоча на перший погляд можна було подумати, що така суха коричнева плівка луска може свідчити про те, що брунька або пересушена, або вже повністю заснула і втратила життєдіяльність. Але я бачу, що якщо ось такого кольору плівка покриває бруньку і там є невеличка випуклість, то я вважаю, що така брунька ще може прокинутися. Також із своїх спостережень я можу сказати, що якщо орхідея квітне білим або жовтим кольором, то частенько буває таке, що у неї усі луски будуть ось такого світло-сірого кольору, але це не завжди буде причиною, що з цієї бруньки нічого не буде. Як ви бачили тільки що на першій орхідеї, там ці бруньки прокинулися і дали квітоноси. Тож, я вважаю, що такі бруньки можуть прокинутися. І фактором пробудження бруньок можуть бути як умови, які ви створили для орхідей, або якщо хтось використовує цитокінінову пасту, зробили маніпуляції із цим гормоном. Я, до речі, у крайньому відео на каналі саме про це і розповідав. Тож, хто не дивився попереднє відео, рекомендую, я думаю, вам буде дуже цікаво. Ну а ті, хто проти гормонального використання усяких засобів на рослинах, є такий народний, скажімо так, метод, це квітка алоя. Тож, я на початку канала колись вже робив таке відео. Зараз, на жаль, нема часу, тож я за допомогою
кусочка листика алоя пробуджував ось такі сплячі бруньки. Але мені доводилося спочатку розмочувати цю луску, щоб її можна було так легенько здерти. І потім я шматочком листика алоя закривав цю бруньку на кілька днів. І були іноді випадки, коли ці бруньки прокидалися. І дітки, не пам'ятаю, мабуть, не було, а ось квітоноси дуже часто і густо виростали із таких бруньок. Ось приблизно, як зараз ви бачите. Також одна із глядачок нашого каналу Марина з Кривого Рогу розповідала мені, що можливі такі маніпуляції не тільки з квіткою алоя, а і з грошовим деревом. А воно ще називається красула. Я також, до речі, намагався кілька разів застосовувати сік красули на орхідеях, але завжди не вистачає часу, і останніми місяцями ні алоя, ні красулу, на жаль, я не використовую. Хоча можу вам сказати, що це дуже такі гарні природні стимулятори. Тож, якщо в кого є можливість, будь ласка, можете застосувати і поділіться потім своїм досвідом. Ну а повертаючись знову до бруньок, і я що хочу вам розповісти, що, як ви знаєте, я розвожу орхідеї насінням, також я останнім часом намагаюся розвести за допомогою поживного середовища і обрізані квітоноси. Тож, якщо квітонос я обрізаю і потім використовую його для вирощування на поживному середовищі, то мені майже завжди під цією лускою попадаються лише живі бруньки. Тож, я не пам'ятаю ні разу, якого б кольору не була лусочка, то чи зелена, чи коричнева, чи вже солом'яна суха, завжди, коли луску цю здираєш, то завжди там є брунька. І ця брунька такого зеленого кольору. Тож, можна зробити такий висновок, що якщо квітонос живий, то і бруньки на квітоносі також будуть живі. Тож, це моя така думка. Якщо ви не згодні, то, будь ласка, напишіть в коментарях, яка ваша буде думка з цього приводу. Ну, а поки ми зараз будемо з вами розглядати інші бруньки, які прокинулися, давайте ще поговоримо про те, що може стати поштовхом для того, щоб брунька прокинулася. Ну, я вважаю, що якщо ви збільшите вологість повітря, то це буде одним із варіантів, але можливо цього буде недостатньо, можливо із підвищенням вологості треба ще підвищити і температуру. На жаль, паливний сезон ще нормально не розпочався. У квартирі у мене зараз досить так прохолодно, ну, скажімо так, 18-19 градусів. Я вважаю, що для орхідей, як уночі, це гарна температура, а ось днем хотілося б, щоб температура була хоча б 22-23 градуса. Ну, це що стосовно дорослих орхідей. Для малюків, напевно, найкраща температура була б 25-28, але не завжди у домашніх умовах ми можемо створити саме такі умови.
Але якщо ви зможете зробити такі умови, як вологість хоча б 70-80% та температуру біля 25 градусів по Цельсію, то можливо ці бруньки проб'ються через як сухі, так і не сухі луски і дадуть вам якісь результати, чи кійки, чи квітоноси. До речі, для того, щоб підвищити вологість, наприклад, на підвіконні, я знаю, що деякі із глядачів роблять таку дуже просту приспособу, що вони набирають у якесь відеречко або блюдечко керамзит, і цей керамзит заливають водою. І це блюдечко потім підставляють під орхідею, щоб вологість від цього керамзиту розповсюджувалася і діяла на саму квітку. Також хочу наголосити, що всі ці маніпуляції я зазвичай роблю тільки з здоровими дорослими рослинами, у яких гарно розвинута що коренева система, що листочки. Звичайно, є деякі сорти орхідей, які не нарощують більше 3-4 листочків, і іноді буває таке, що як тільки починає рости 5-й, наприклад, то перший листик починає всихати. А є деякі рослини, у яких вже по 12, по 15 листиків, і вони все продовжують і продовжують їх нарощувати. Тож, обирайте здорові дорослі орхідеї і бажаю вам, щоб у ваших починаннях все виходило. Звісно, відсоток буде невеликий, але якщо ж вам все ж таки таке вдасться розбудити бруньку, то я знаю по собі, що це буде таке велике натхнення до нових спроб. Ну, а на сьогодні, мабуть, я вже буду закінчувати. Дуже сподіваюся на ваші лайки, коментарі. І, звісно, на те, що ви знов і знов зайдете на канал Орхідеї вдома. Тож, якщо ще у вас виникнуть якісь питання, звісно, задавайте, я буду намагатися їх ось так ось розкрити настільки, наскільки в мене буде хватати досвіду. Ну, а на сьогодні все. Бувайте здорові!